перелік, тут іде про те, що підпис подав. Ну я подробила вашу підпис. Ну і для чого? Ну я ж вам кажу, скільки разів вам повторюю, що я щось брешу чи що? Ну я розповім, бо тут не такий вже важний документ, якби він був такий вже важний, як це посвідчення, я б не за що не розписалася. Такі документи не важні підсунуть, що люди попідписують, ну, то вже вже один сидить на воєнкоматі 20 років. На відео діловод Тишиської Старостинського округу Березнівської міської ради зізнається, що підробила підпис на військово-облікових документах старшокласників. Однак, як розповідає сама Тетяна, її змусили, так сказати, батьки учнів. Вони мене просто вивели для того, щоб вони від мене відстали. Вони мене змушували і мене там, вибачте, чучо, вони мене не катували. Я старша людина, яку вони мене не поважали, просто не поважали. За словами Тетяни, старшокласники Тишицької школи мали пройти військово-лікарську комісію. Сама жінка вписувала особисті дані учнів, тобто прізвище, ім'я по батькові. А підпис в кінці мав поставити старшокласник. Однак батькам така допомога не сподобалась. Вони прийшли з претензіями до діловода. Тетяна пригадує, учням та батькам пропонували нові бланки, аби ті власноруч внесли потрібні дані. Однак вони відмовились. Якщо ти з чимось не згідний, то прийди, покажи, чи воєнкому, чи комусь там другому, ось о, щось я не так зробив, а не позамальовувалися там добровольно. Мусили давати їм беріть уже чисті бланки, підписуйте, ви особисто, як ви вже там з чимось не згідний. Вони ж відмовлялися, бо вони настроєні були на свою думку. Ми приїхали за адресами проживання батьків учнів, аби почути їхню версію. Однак ті спілкуватися не забажали. Попри це вдалося зустріти родичку однієї з сімей. Однак і та відмовилась нам допомагати. Нічого я телефонувати не буду, бо я його сім навіть не хочу займатися. Якщо батьки бажають висловити свою позицію або розповісти інші деталі, можуть звернутися у редакцію телеканалу ITV Media Group. Денис Дєдух, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.